Всім привіт! Нарешті ми можемо познайомити вас з нашим університетом. Зараз ми знаходимося на кампусі, де вирує студентське життя. Сьогодні ми вам розповімо, хто і коли заснував Український католицький університет. Гайда знайомитися! Український католицький університет успадкував і продовжує наукову діяльність Греко-католицької богословської академії, яку ще у 1928-29 роках створив у Львові митрополит Андрей Шептицький, а очолив перший ректор – отець Йосиф Сліпий. Після приходу галичинно-радянських військ у вересні 39-го академію було закрито, а вузу довелось діяти з Риму. Повернутись академії на рідну землю вдалося уже за часів Незалежної України під назвою Львівська Богословська академія. З благословення папи Івана Павла II та провідників УГКЦ у 2002 році відкрили Український католицький університет. Проголошуємо заснування Українського католицького університету у місті Львові та інавгуруємо його діяльність від нинішнього дня, 29 червня 2002 року Божого. На посаду першого ректора призначили богослова, науковця та випускника Гарвардського університету отця Бориса Гудзяка. І промовляє до нас ті слова, які патріарх Йосиф написав на вході до Українського католицького університету, що істина і любов до науки собирає в розсіяні сущі. Цьогоріч понад 400 талановитих та цілеспрямованих студентів стануть випускниками УКУ. Наразі в університеті діють гуманітарний, філософсько-богословський факультети, факультет прикладних наук, наук про здоров'я, суспільних наук та Львівська бізнес-школа. Якісна освіта є не єдиною метою університету, адже його головна візія звучить так – свідчити, служити, спілкуватися. Для УКУ важливо формувати спільноту, в якій шанують щирі та відкриті стосунки між людьми. Це був така перехід від Львівської богословської академії до Українського католицького університету. Це було прекрасне, щасливе. Для нас теж така зміна щаслива, тому що ми розуміли, що етап якби однофакультетної богословської академії чи двофакультетної переходить цей новий період приходить, коли ми вже стаємо повномасштабним університетом з багатьма різними програмами і з багатьма факультетами. А для нас це дуже важливе те, що наш розвиток і горизонти нашої діяльності широко пішли вперед. Але краще приїхати сюди і побачити все на власні очі. А вже в наступному випуску ми розповімо про місце, де найчастіше проводять свій час студенти. Іноді можуть там навіть заснути. Отож, до наступних зустрічей! А для вас працювали Катерина Полівчак та Ірина Пельць.